Понад годину колишні медики, військовослужбовці та міліціонери мітингують під обласною державною адміністрацією. Вимагають у влади, аби ті перерахували пенсії за оновленими законодавчими нормами. Я отримав пенсію в 2011 році. 4 тисячі гривень. І зараз 4 тисячі гривень. Є закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців. От цей закон треба соблюдати, власне. І все. Виконувати його. А не придумати нові всякі законодавчі акти, які йдуть на ущемлення прав воєнних пенсіонерів. У мене воєнна пенсія 2048. Розділіть на 31 день, це буде 66 гривень. Могу я прожити на 66 гривень? Гражданським прибавили більше. Это почти в два раза, а нам ничего фактически. Говорили, что с січня місяця нам прибавили, але цього нема. Перерахувати пенсії військовослужбовцям мали з 1 січня. Про це на засіданні уряду в грудні говорив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він пропонував переглянути виплати для 550 тисяч військових пенсіонерів. Станом на 17 січня перерахунку не відбулось. Ми звернулися за коментарем до начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в області Олени Корчаки. Урядом, як і обіцяно, розроблено законопроект. Законопроект сьогодні проходить узгодження. РНБО, експертного середовища і також громадські організації пенсіонерів самих силових структур приймають участь в такому обговоренні. Як тільки буде узгоджено даний законопроект, він буде винесений в Верховну Раду і, я сподіваюся, найближчим часом він буде прийнятий Верховною Радою, набере чинності. Мова йде про підвищення приблизно 1500 гривень або 60% зростання. Ветерани силових структур спрямували лист із вимогами про перерахунок пенсій до 9 інстанцій – президенту, прем'єр-міністру, Верховній Раді, Міністерствам соцполітики та юстиції. Ну, передали, організаційний комітет наш стачком заніс в обласну раду, але ми не знаємо результатів. Куди він пішов, цей документ? Чи він піде до Києва, дійде, чи він не дійде до Києва, до влади, до нашої, і до Верховної Ради, і до нашого комітету міністрів? І чи задумаються над цим питанням в Києві, в нашій владі? Якщо вимоги мітингарів не почують, вони обіцяють влаштувати масові акції протесту. Юлія Хоменко, Олександр Цехмістер, ТНВ.